Rebonsoir Steve, on commence ce journal de l'Ukraine avec la visite du président du Parlement ukrainien au Sénat. Oui, le président de la Rada était reçu ce mardi au Sénat, 2 mois après l'intervention de Volodymyr Zelensky devant les parlementaires français. L'entretien entre les deux hommes a duré 2 heures. Il a porté sur les attaques russes, sur les négociations de paix ou encore sur l'intégration de l'Ukraine à l'Union européenne. Голова Верховної Ради відвідав Сенат у вівторок, через 2 місяці після виступу президента Володимира Зеленського перед французькими обранцями. Зустріч між Русланом Стефанчуком та Жераром Ларше тривала 2 години, і розмова точилася навколо російської агресії, мирних переговорів, а також інтеграції України до Європейського Союзу. Et en ce qui concerne l'Union européenne, Gérard Larcher a affiché son soutien à la candidature de l'Ukraine, une candidature qui a été déposée au mois d'avril et qui sera examinée les 23 et 24 juin prochains à l'occasion d'un sommet européen. Що стосується Європейського Союзу, Жерар Ларше заявив про свою підтримку кандидатури України, яка була подана у квітні і яка буде розглянута з нагоди Європейського саміту 23 і 24 червня. Україна вписала літерами крові умови, необхідні для набуття статуту кандидата. ЄС не має права відвернутися від України, відмовивши їй у цьому статуті. Моя позиція абсолютно чіткою у цьому питанні. Et le président du Sénat qui a aussi annoncé qu'il allait se rendre à Kiev. Pas de date précise concernant ce déplacement de Gérard Larcher. Ce qu'on sait, c'est qu'il devrait durer plusieurs jours. Президент Сенату також оголосив про свій намір відвідати Київ. Точна дата не визначена, але ми знаємо, що візит триватиме кілька днів. Une initiative de plus à signaler pour les réfugiés ukrainiens à Lyon. Oui, la ville continue de se mobiliser. Un gymnase transformé en centre d'hébergement a rouvert ses portes cette semaine. Il s'agit du gymnase Bellecombe, situé dans le 6e arrondissement de la ville. Спортивна школа, перетворена у центр для біженців, знову відкрила свої двері цього тижня. Йдеться про школу Бельком, що знаходиться у 6-й окрузі міста. Depuis le début du conflit, ce gymnase qui compte 140 lits a enregistré plus de 7000 nuitées. Au total, la municipalité lyonnaise a déployé 150 agents pour y assurer l'accueil des réfugiés. Від початку конфлікту у школі на 140 ліжок зареєстровано більше 7 тисяч ночівель. Всього місто Льйон мобілізувало 150 працівників для організації роботи з біженцями. Et puis à Paris, une initiative à la destination des start-up ukrainiennes. Oui, si vous venez d'arriver d'Ukraine et que vous travaillez pour une start-up, eh bien, un poste de travail vous attend à Paris. Une entreprise a décidé de mettre à disposition ses locaux pour accueillir les réfugiés qui bossent dans la tech. Il s'agit de l'entreprise Liberté Living Lab. Ces bureaux sont situés en plein cœur de Paris. Ils sont mis à disposition à titre gratuit. Якщо ви щойно приїхали з України і працювали у стартапі, на вас чекає нове місце роботи. Підприємство вирішило надати приміщення для того, щоб прийняти біженців, які працювали у ТЕК. Йдеться про підприємство Liberté Living Lab. Його офіс знаходиться у центрі Парижа і надається безкоштовно. On termine avec les élections législatives. On vote aussi en Ukraine pour envoyer des députés à l'Assemblée nationale en France. Oui, les Français qui vivent à l'étranger ont voté la semaine dernière. C'était le cas des Français de la 11e circonscription qui comprend notamment l'Ukraine et la Russie. En Ukraine, il n'était que 33 à Kiev sur un peu plus de 400 inscrits à effectivement avoir déposé un bulletin dans l'urne. Je termine en disant que c'était la députée sortante LREM Ensemble qui est arrivée en tête. Anne Genté. Au 2e tour, elle sera opposée au candidat communiste de la NUP, Dominique Vidal. Так, французи, що проживають за кордоном, голосували минулого тижня. А отже, французи у 11-й дільниці, до якої належать Україна і Росія. У цій дільниці у першому турі виграла неявка. Всього 33 французи з більше ніж 400 зареєстрованих проголосували у Києві. Голосування вивело на перше місце депутата правлячої партії Ан Женети. У другому турі вона боротиметься проти кандидата-комуніста з об'єднання НЮП Домініка Відаля. Merci beaucoup à tous. Merci.